Народний фронт вкотре заявляє, що ключовим завданням України має бути вступ до НАТО. Тим часом ми повинні максимально зосередитись на форсованому реформуванні сектору оборони і якнайшвидшому досягненні стандартів НАТО. А головне, щодня і щохвилини дбати про потреби фронту. Народний фронт черговий раз наполягає на ухваленні закону про спецконфіскацію грошей, вкрадених режимом Януковича. Це 1,5 мільярда доларів, які були арештовані понад рік тому урядом Яценюка. Ми пропонуємо одразу ж після прийняття цього законопроекту робити зміни в державний бюджет, яким передбачити, що 10 мільярдів піде на підвищення обороноздатності, 7 з них – це на оборонне замовлення. Ми не можемо припиняти роботу, доки не приймемо цей закон. Ще раз наголошую, ситуація на фронті загострюється. Може вже хтось і на пляжі, але нагадаю про всякий випадок, на сході йдуть військові дії.